Мої вітання всім, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні відео про бегонію вічноквітучу. Вічноквітуча бегонія отримала назву через те, що має довгий та тривалий період цвітіння. У бегонії гарні, яркі, привабливі дрібні квіти, які дуже красиво та рясно цвітуть, як в саду на клумбі, так і на балконі або на підвіконні в квартирі. Рослина під час зростання формує компактний розгалужений кущик висотою 20-25 см. Бегонія має різноманітне забарвлення – білого, рожевого, червоного. Рослина цвіте рівномірним рясним цвітінням та починає цвісти з травня і аж до перших заморозків. Листя має зеленого та коричневого кольору. Якщо ви бажаєте мати гарну та привабливу бегонію в себе на підвіконні або на балконі, то краще виростити рослину живцями. Живцювання дозволяє швидко та ефективно отримати нову молоду рослину і при цьому зберегти всі свої сортові якості. А якщо ви хочете виростити велику кількість бегонії, щоб потім висадити на клумбу, то краще посіяти насіння. Насіння можна придбати у квітковому магазині або самостійно зібрати насіння на клумбі, там де росте бегонія. Найкраще проводити посів насіння в середині грудня або на початку січня. Бегонія віддає більшості перевагу суміші листяної землі та верховому торфу. Отже, потрібно взяти одну частину листяної землі та дві частини верхового торфу і усе це добре перемішати. Найкраще взяти дерев'яний ящик або будь-яку посудину, куди будете сіяти насіння. Ящик наповнюється із сумішю доверху та злегка треба утрамбувати та вирівняти ґрунт. Далі потрібно пролити суміш водою з лійки через ситечко, щоб ґрунт був вологим. Насіння у бегонії дуже дрібне, тому можете змішати із сухим піском для більш рівномірного розподілу насіння під час посіву. Розкладіть насіння на поверхні зволоженого ґрунту і не потрібно присипати зверху насіння землею. В подальшому регулярно збризуйте з пульверизатора посіви, щоб ґрунт не пересихав. Для проростання насіння потрібне розсіяне світло і температура плюс 24-26 градусів та вологість повітря 95%. Сходи з'являться приблизно через 15 днів. Розсада росте дуже повільно, тому пікіровка проводиться приблизно через 1,5 місяця. Коли з'явилися два справжніх листочка, то рослину можна пікірувати в касети для подальшого підростання. Пікіровку бегонії зручно проводити пером, бо у рослини поверхневий корінець. Догляд за пікіровкою потрібен обов'язковий, особливо в перші дні. Потрібно періодично збризгувати рослину, щоб не пересихав ґрунт. Через 5 днів рослина підросте, тоді можна злегка поливати з лійки через ситечко. Коли рослина підросла на 5 см, то бегонію висаджують в горщик. Для подальшого підростання, щоб сформувався гарненький кущик.
Потім цей гарненький компактний кущик висаджують на клумбу чи у вази. Місце для посадки краще обирати світле, але з легким притіненням у спекотні години, бо прямі сонячні промені можуть опекти листя. Ґрунт має бути пухким, родючим та добре дренованим, без застою води. Вибрану ділянку добре перекопати, потім розрівняти. Висаджувати рослину потрібно в середині травня, після того, як минуть загрози заморозків. Далі посадкові лунки готуються на відстані 10 см одна від одної. Воду можна відразу налити в лунку або полити рослину після посадки. Рослину не потрібно заглиблювати, а розмістіть в лунці коріння так, щоб не заламувався. Лунку засипте землею, намагаючись не залишати порожнечу в лунці. Трішки ґрунт прижміть до коріння, щоб швидше вкорінилася рослина. Посадка бегонії садової завершена і потрібен догляд за нею. Щоб рослина успішно розвивалась, потрібно регулярно виділяти час. Полив регулярний, коли підсохне верхній шар ґрунту. Не треба заливати рослину. Дивіться на погодні умови. Підживлювати рослину можна через кожні 3 тижні комплексним добривом для квітучих рослин. Прополка від бур'янів. Старайтесь не запускати свою клумбочку. Якщо занехтувати, то бур'яни просто заглушать невеличкі кущики бегонії. Рослина дуже добре розростається і утворює наче різнокольоровий килимок. З бегонії дуже яскраві, чудові, привабливі виходять клумби та квітники. Їх висаджують масово одного кольору або різного забарвлення і висаджують візерунками, а також бегонію поєднують з іншими однорічними квітами, такими як чорнобривцями, агератумом, сальвія, коліус, петунія, цинерарія, бальзамінами, хоста, папороті, астильба, любелія та злаковими рослинами. Також бегонію висаджують уздовж доріжок, утворюючи бордюр. Пропоную подивитися слайд-шоу, які квітники та клумби виходять із бегонією. Бегонія садова або вічноквіткова рослина дуже легко виходить з однорічника в багаторічник. Тобто
Бегонію у відкритому ґрунті використовують як однорічну квітку, бо до перших заморозків рослина відмирає. А якщо ви хочете в подальшому зберегти рослину, то з приходом осінніх заморозків рослину потрібно просто викопати та пересадити в горщик і перемістити в тепле приміщення. І в подальшому доглядайте за нею. Оптимальна температура повітря в приміщенні плюс 18-20 градусів. І оскільки бегонія любить підвищену вологість, то їх на підвіконник біля опалення ставить небажано. Поставте на тумбочку біля вікна або на стіл чи на полку. Полив проводиться після просихання верхнього ґрунту. Якщо бажаєте мати бегонію вічно квітучу в себе на підвіконнику чи на балконі, в контейнерних ящиках, то можна виростити рослину способом живцювання. Живцювання – це спосіб вегетативного розмноження рослин. Для живцювання потрібно вибрати здорову, добре розвинену рослину. Гострим чистим ножем або секатором треба зрізати верхівку рослини довжиною 5 або 8 см із кількома листочками. Нижні листочки потрібно видалити, щоб не загнивали в субстраті. Живець можна укорінювати у легкому вологому ґрунті або у воді. Для ґрунтового укорінення використовують суміш торфу, перліту чи піску. Готуємо субстрат в рівних пропорціях. 1 частина торфу, 1 частина піску. Наповніть посудину, де ви будете поміщати свої живці, субстратом. Живець заглиблюють у субстрат на 2 см. Після посадки ґрунт злегка зволожують. Ємкість ставлять у тепле місце з яскравим розсіяним світлом. В подальшому збризкуйте живці і не допускайте, щоб ґрунт пересихав. Через 2 неділі у живця сформується коріння. Коли молода бегонія добре вкоріниться, то її можна пересадити в окремий горщик. Для вкорінення у воді потрібно помістити живець у склянку з відстояною водою. Поставте живець, щоб листя не торкалось води. Воду потрібно міняти через 3 дня. Приблизно через 2 тижні у живця з'являться корінці. Тоді молоду рослину висаджують у горщик чи контейнерні балконні ящики. Основною перевагою живцювання є простота, швидкість і є можливість отримати одразу кілька молодих рослин від однієї материнської рослини. Крім того, нові рослини зберігають характерні ознаки сорту, забарвлення квітів, форму листків та особливості росту. Дуже гарно виглядає бегонія в контейнерних ящиках.
На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що інформація була корисною для вас. На все добре. До зустрічі на моєму каналі. Бережіть себе!